Замість ям – сучасне покриття. На Дніпропетровщині капітально ремонтують дорогу степове Партизанське, роботи обласним коштом. Зараз укладають вирівнюючий шар асфальту. Детальніше про оновлення важливої для регіону дороги у наступному сюжеті. Щоб доїхати зі Степового в Партизанське замість кількох хвилин, місцеві витрачали по півгодини. Усе, кажуть, через численні ями. Хоча відстань між населеними пунктами усього 11 кілометрів. Тут розбита дорога взагалі була, вона кругом тут побита була. І тут по цьому була, внизу там. Ну, зараз, звісно. Красота! Староста Партизанського Іван Буряк каже, простіше було проїхати навпростець через поля. Зараз дорогу ремонтують. Маршрутка довозить. Їде по трасі, довозить до поворота на станцію Баловка і все, людей висаджували. Не хотіли везти, тому що постійні ями, постійні недовольство водіїв, там ми машини вбиваємо. Підрядники почали ремонтувати дорогу з боку Степового. Зараз вже працюють поряд із Партизанським, поблизу залізничної станції. Загалом приведуть до ладу 11 кілометрів автошляху. Всі роботи проводяться обласним коштом. Вже закінчують укладати вирівнюючий шар асфальту. Згодом буде ще один. Дорога проходить промисловою зоною Партизанського. Поряд елеватор, підприємства, є житлові будинки. Там мешкають більш ніж 100 сімей залізничників. Люди радіють, тепер їм не доведеться долати численні перепони під час руху між населеними пунктами. Я думаю, що це буде дорога ширша, лучша, красивіша і без ям. Дорогу Степове, Партизанське капітально ремонтують за президентською програмою «Велике будівництво». Вероніка Корнєва, Open News, телеканал «Відкритий».